що звідси. Варіантів мало куди йти, або наліво, або направо, але я пропоную піти наліво на бювет. Потім, можливо, кудись далі прогуляємось, вже після бювету. Ну, бачите, ви в одній з передніх серій, та не в одній, в мінімум 100 попередніх серіях бачили цього скрипаля. А завжди люблю, як люди спостерігають за нами, за нашою роботою, наприклад, з балкону. А, підемо у напрямку до бювету, то правда. Подивимось на гортензії традиційно, у нас тут є ціла програма. Могли б послухати альтанку музичну, якби там хтось співав, але я так щось мені підказує, що там ніхто не буде співати. Спорим за кавою не буде черги? Я вже не перший раз бачу, що черги нема за кавою, можу поспорити. Черги за кавою не буде. За млинцями буде. Чому так, я не знаю. І що, дивимося? Хоп! Черги нема. Черги за кавою нема. А, за млинцями є. Ні, хто не знає, де я п'ю каву, я не раз розповідав. Я каву п'ю на вулиці Стебницькій. Там дуже смачна кава, світ парадайс. Це так одна, та не одна, кілька підписниць подумали, раз він там п'є каву, то там його можна зустріти. І що ви думаєте, прийшли і зустріли мене там. Є така схема мене зустріти, уявіть собі. Ай, я не гарантую, що як ви прийдете, теж мене там зустрінете. А, біля бівету людей багато, багато. Ну, знову ж таки, біля бівету. Не втомлююсь нагадувати. Люди проходять повз бівету і йдуть далі. На самому біветі людей дуже-дуже мало. Це може свідчити про те, що, наприклад, люди здорові, не потребують лікування, пиття води. Та це теж приємно. Так само, як то. Порожні ресторани теж можуть свідчити, що люди не голодні, люди ситі. Їх дуже добре харчують в їхніх санаторіях, чи де вони зупинилися. Тому нема потреби йти в ресторан. Завжди можна знаходити щось хороше. Навіть не щось хороше, а багато чого хорошого. Так, пів восьма вечора, там бівет ще працює. Між тим всім треба буде самому сходити на бівет, випити водички. Що з нового по анонсах? Максим Бородін приїде знову. Лісопетний батальйон. Оце з таких більш-менш виконавців, які рідше приїжджають, а так всі решта, хто приїжджав, всі знов приїдуть. Тут дуже легко тут. Виконавці повторюються плюс-мінус через 2 тижні. Ну, буває рідше. Буває частіше. Підійдемо до бівету. Здалеку. Подивимося. Як собаки гавкають. На днях концерт пана Романа. Привіт, депо, привіт. О, привіт, добрий вечір. Гарного вечора. Так, це наші глядачі вже підходили, спілкувалися. Я хотів підіграти, але чоловік швидше впорався.
Ну що, тут вже затінок. Бачили, що біля самого бювету майже нікого нема. В основному всі зосереджені отут на алейці. Ну, таке враження, що дерево вже жовтіє. Насправді то тільки таке враження, але... Але осінь справді дуже-дуже швидко вже. Осінь швидко. Літо, як і все решта хорошого, закінчується дуже-дуже швидко. Оновлений кіоск. Фонтан. Я ж обіцяв, що всі фонтани працюють, водичка тече. Коли є світло, вони працюють, водичка тече. Світла нема, вони не працюють, водичка не тече. А, і видно, бівець з цього ракурсу, з якого справді видно, що він самотній. Давайте ще до грибків піднімемося. Давно там не проходили. На жаль, біля грибків. Ну, не то, щоб нікого, але... Але швидше нікого. Що, підемо середину бювет? Та я то точно піду. Грибки ремонтують, бачите, пофарбували. Частина вже сіра, частина ще синя. Недавно штукатурка в них сипала, що треба було провести ремонт. Вип'ємо водички.